Кращого камбеку після відновлення, мабуть, не придумаєш, як відчуття? Дуже добре, я радий, що вернувся. Багато пропустив, 5 тижнів. Але для футболіста найкраще – це гра. Тому я відчув це знову, ці емоції, і я не сподіваюся, що з кожною грою буду додавати. Проти цього Прикарпаття було важче грати? Чи однаково, порівнюючи з першим туром, наприклад, з виїзною грою? Ну, виїзну гру я не грав, але ці команди, вони славляться характером западенським таким. Вони нав'язують боротьбу на кожному клаптику полі. З ними було нелегко, я так хочу сказати, але я вважаю, що ми перемогли заслужено. Хочу привітати сьогодні праздник, привітати наших захисників, захисниць, Збройним силам, всіх, хто боронять нашу ненічку Любу, тому що це тривоги, чесно, вже набридли. Тому дуже велика їм подяка. Ми з ними, ми слідкуємо за кожним нашим фанатом. І який там, ми допомагаємо, чим можемо. Тому дуже велике їм дякую.